І привіт, любі друзі! З вами Енкантадор, бравий солдат, який буде воювати зараз на угрі Таненберг. Як ви бачите, у нас якщо ми, зліва зверху було видно, що у нас 42 бійці з 64, трішки є ботів, але тут дуже часто набагато більше ботів. Тож, та й таке. Це мультиплеєрний шутер, один із двох, десь схожих від одних і тих же розробників, Верден і Таненберг. Верден більш такий окопний, цей більш, більш маневрений, бо ми тут захоплюємо точки. Ось, я записую наживо, це один з боїв, як він піде, я не знаю, може будемо лажати, може навпаки. Дуже круто зіграємо, побачимо. Коли ботів багато, то гра зовсім інша, а зараз багато людей, тож буде досить складно. От, я спробую попроситись. Та ні, не дасть чувак мені брати, пограти цим командиром. Так, вже в нас десь хтось пуляє. Командиром прикольно, бо командиром можна викликати різний саппорт, тобто... Артилерію, розвідку. Де ви там, хлопці? Тут дуже, дуже хардкорна така гра. Майже кожен раз, коли ти вилучаєш, тобто це все, на респаун, будь ласочка. От. Що хотів сказати, що я записую наживо, тож всі мої емоції, всі мої бадхерти, все це буде у реальному часі. Так, там свої, давайте зорієнтуємось трішки. Що у нас створюється? Ага, наші намагаються щось зробити в центрі. Ага. Ворог нас оброблює артилерію, значить зараз буде атака. Швидше за все десь звідти. Тому я візьму правіше. Ага, вже ми тут обходимо. Ай, не встиг. Молодець. Я побачив раніше, але не встиг не поцілити. Ну нічого. Так, нам тут відтискають, тож пішли воювати. О, хлопці нормально протиснули лівий фланг. Це непогано. Але... Вони досить далеко від нас, поки туди добіжиш. Та й таке. Ну давайте спробуємо трішечки якось повоювати на цьому фланзі. Той чувачок так нормально так мене виніс одразу. Зараз спробуємо здалеку його вицілити. Всі, хто там ще є. Угу. Цей не зміг. Зараз трішки далі обійду. Спробую десь звідси. Щось зробити. Ага. Все. Ще один. Ну, ми будемо захоплювати чи що? Поки я тут на фланзі прикриваю, ага. Льо, гараж. О, давайте, вперед. Все, нормально. Так, я спробую. О, тут лежать, дивись. Чого ви тут розлеглись? Бій! Солдафони. От, от, от. Я десь приблизно те саме хотів сказати. Ти диви, бігун. Так, перезарядка після повного відстрілу. Ну, добре. Так, що, віджимаємо? Віджимаємо, добре. Так, пішли потрошку вперед. Лежати, блін. Так, мене звідси зараз будуть викурювати 100%. Тож, о, так, точку віджали, добре. Є бажаючі ще тут пробігти?
Так, точка наша. Супер, супер, супер. Хлопці, давайте розвивати успіх потрошку. Я зараз спробую трошечки вперед прокрастися. Але це стрьомно. Це небезпечно. Здрасте. Як ви прикольно прийшли сюди. Нормально. Ти диви, комітет. Ой, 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 сюди не можна. Там, там стрілок. Там стрілець. Туди не лізти. Там стрілець. Сюди його вицілити. Ай! Вицілили мене. Ну, добре, буває. Причому бут. Таке щось. Так, але цю точку відстояли, тепер треба розвивати успіх. Алло, люди, люди добрі. Вперед, вперед, вперед. Давай, спробуємо попроситись. Спробуємо попроситись пограти Request Switch, але він не дасть. Він непоганий гравець. Ой! Блін, алло. Алло, гараж. Назад. Нас віджимають тут. Знову віджимають. Та ті самі хлопці прибігли. То точно склад, який разом грають. Спробую десь звідси їх вичепити. Вичепити. О-о-о-о. Так. Добре. Давайте, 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 давайте. Треба віджимати їх. Там нікого точно є. То що таке? От так десь. Ще один. А, перезарядка. Блін, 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 блін. Де він? Де він? Він вже в окопах, блін. Так, добре, хлопці. Ви там справитесь? Все зробите. А я поки тут не дам підійти. Ай! Молодець, поцілив. О, командир. Мене зробили командиром, супер. Дякую. Так, нормік. Та з цим воюємо, нормально. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Зараз тільки холодно. Але тепер я командир, то вже спробую підійти до телеграфу і когось викликати. Трішки відійду, щоб мене не зняли ті, щоб не бігають. Якусь черту чи ще щось. Що нам дають? Харта. Ну і... Що у нас тут? Віджимають чи не віджимають, не бачу. Віджимають. Тоді сюди. Позалажбо, кажеш? Ну, як позалажбо, то позалажбо. Та, артана. Ну, нормально арта криє. Ой, хорош. Ой, добре. Ой, приємно. А ти хто? Ти свій. Ай, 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 ай. А звідки ти там взявся? Ну, все. Поклали. Але, блін, нормально так. Хлопчина. Так, хлопці, алло, все, давайте. Треба віджимати оту точку. Так, треба віджимати оту точку. Вперед. Лежати. Вперед, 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 вперед. Потрошечку, потрошечку, відстрілюючи зайчиків, побігайчики. Там тобі. Там хтось щось хотів. Там, там зайчики бігають. Хто? О, молодець, молодець. Хорош. Focus on middle. Тут фокус має бути, блін. А не на мідл. Зараз спробую якоюсь артою туди.
де в нас найближча арта? Далеко бігти. Ну добре. Збігаю, щось викочу. А потім вже підемо воювати. Так, тут у нас на візочку, біля візочка я телеграф. Шкода, шел один. Один, давайте один великий шел сюди закинемо, оце нормально. Зараз туди прилетить. Велика плюха. І тоді вже там, думаю, дожмемо. Док пісню. От нормально. Двох винесло. Одного бота, одного не бота. Тихо. Так, хтось стріляє. Так, так, хтось тут нас вже відстрілює. Окей, зрозумів. З ліворуч. Так, ось він. Окей, поклали, молодці. А, це вже труп, блін. Оп. Я то ящик, я воював з ящиками, молодець. Так, тут точно хтось бігає. Он ворог, он ворог, бачу, бачу, бачу. Лежати. Так, все, все, тут більш нікого. Можемо атакувати потрошку. Гавно. Ой, вас там багатько. Допомога, будь ласочка. Ай. Хлопці, хлопці, страшно. Страшно вставати. Бо поцілять одразу, блін. Ой, застряг. Я застряг. О, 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 о. О. Тут з цієї зони тепер можна повоювати. Давайте атакувати. Окирає! Там ворог. Ворог. Молодець. Давайте, атакуйте, хлопці, атакуйте. Я перезаряджаюсь. Нормально так протиснули тут, але треба ж, блін, захоплювати. О, молодці, хлопці, захоплюють. І я буду захоплювати. За темтиком стану. Туди буду зустрічати. Play better. Зараз де у нас колин? О, тут кол супорт, давай. Давай десь навернемо от сюди тепер. Ну і треба. Блін. А чому там? Куди ви всі ломанулись, хлопці? Алло. Так, карта накидала, але нікого не вбила. Ох, я тут біжу, блін. Там мене вже зараз зустрічати будуть. Ой-ой. Ой, страшно. Ой, страшно. Хтось буде туди атакувати чи ні? Алло, гараж. Давайте. Треба віджати ту штуку. Ага, бачу, бачу, бачу. Бачу тебе. Бачу тебе. Лангун бігун. Ну тоді я до тебе. Є до тебе. А де ти? Ага, десь там. Добре. А де ж ти? Ага. 100% десь там. Зараз я тебе надужину. О, здрасте. Все. Ти ж один був, сподіваюся. Ні, хтось стріляє.
Хтось мене намагається щось мені зробити бобо. Ага. Он. Там ще боєць. Відходимо, відходимо, відходимо. Майже. Майже встиг. Ще й бот, блін. Обидно. Так, алло, алло, гараж. Ну, ембешт конвой. Зараз туди прилетить, блін. Зараз я вам туди. Зараз я вам туди відправлю гостинець. Що б вам туди відправити? А, там же наші захоплюють. Ні? Де треба допомога? Та ніби ніде не треба. Тут захоплюють, там все хороше. Там захоплюють, тут трішки. А ну, в розвідку мені. Та й ніби все добре, давайте просто сюди не вернемо. Ні, не все добре. Де не все добре? Отут не все добре. Ну, тоді туди. От так. Так, захоплюємо це. Опа, добре. А там що в нас? Там все погано. Давайте туди. Здається, нікого не вбив. Арта трішки покоцяла теж. Їх добили потім. Тобто це дали асист. Ой! Ах ви, диверсанти! Вже в тилу, засранці, алло! Отже ж! Ай-яй-яй, вони десь тут! Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй, біда! Ай-яй-яй-яй, біда, огорчення! Де вони там? Треба зараз вирахувати, де вони були. Ось, тихо! Ось вони звідти. Що? Поклав, ще є. Льо. Так, ще є. Оцей лакав. Угу. Так, але тут же хлопці зустрічають. Нормально. Ну, ми потрошку перехопили ініціативу. Тепер у нас 6 із 9 точок. Тож можна потрошечку вже їх харасити. Колин. От тихо. А колин ще 35 секунд, тобто нормально. Хлопці, давайте ми, мабуть, захищати цю зону. Бо тут щось нас намагаються притискати. Не бачу. Не бачу. Не бачу. Що у нас з колином? Скільки ще секунд? 8 секунд, ну давайте. Давайте, давайте. 4, 3, 2, 1. Здрасте. Ага, як прикольно. Давайте, сюди зараз вам прилетить. Ось так. Зараз вам туди прилетить, хлопці. Добре, розвідку підсвітили, зараз там нормально наверне. Ну все, треба йти вперед. О, когось навіть. О, там хтось є. Там хтось є. Кулемет прикольний, але ти стоїш статично. Але це не я його поті... А, то там його зустріли. Ну, нормально. Все. Що? Що? Там ще хтось? Вперед, хлопці. Ой. Пардон, трішки за карту вбіг. Щось не туди мене повело. Так, звідси вони і атакували, правильно? Правильно. А ось вони. О, молодець, молодець. Сергій з Хістері, молодець. Я відволікся на карту, і вони мене, він мене поклав. Серега, респект. Але ми вже віджимаємо і тут, ну взагалі краса. Краса, ліпота, все. Гарно. Гарно, красиво, весело.
Так, що у нас з колом? З колин через 30 секунд. Ну, то пішли. Чого тут стояти? Зустрічати цього. Серегу, бо він же ж чекає на мене десь там. Серега. Ку-ку. Може, його, звісно, вбив цей Роїн? А може і ні. А може і ні. Серега. Сержику. Він стрьомно. Ну, що робити? Пішли вдвох тоді, що робити? Трошку, потрошку. Ага, це наші. Нормально. Got mittens. Чо кевіня фіочка? Фіочка. Фіочка. Ой, щось я не туди поставив. Виконати наказ, мені трішки насиплеться цього експи, досвіду. Балі, бочочки. Тихо, one of monkeys. Ще є бажаючи? Відвідати свинцю. Ага, ні, посвій. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум. О, нормально ми так прожали їх. Давайте, хлопці. Атака туди. Свої... О, там нормально атакують. Там удаш! Так. Так. Ой. Як на один одного. Ой, гранатками. Правильно, хлопці, закидуйте їх. Так, так, де ми? От тут ми трішки зливаємось. Туди, туди я сюди і викличу туди якийсь Біг Бадабум. Давайте оцей Біг Бадабум туди. Що? Хто? Де? Не бачу. Коли не вели. Так, давайте розберемо, куди нам треба. Ну, куди нам і треба. Ну, то пішли. О, нормально. Ого, скільки я народу виніс одним бадабумом. Ого. 5 чи 6. Ого. Оце я нормально запуляв. Оце нормально прилетіло. Давайте, хлопці, нам треба віджимати цю штуку. Опа! Поки давав команду, мене зняли. Ну, нічого. Ну, нічого. Де подивіться на ці очки, на бали. Зараз вже повністю їх розгромимо. Розгром просто. Так, здається, там щось намагаються. Ні, давайте на своїх хлопців заспавнимось. Допоможемо тут, щоб... Тихо. Хтось тут стріляє. Де ви там? Хтось мене поцілив вже. Хтось мене вже тут поцілює. Ага, ясно. Ага, перезарядка. Молодець, тікай. Тікай від мене. Я теж хочу перезарядитися. Але ж не зможу, поки не відстріляюся. О. Нормально. Дуельку виграв. Так, зараз спробую десь тут. І ага, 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 бачу. Бачу, що там віджимають. Тут ніби чисто. Спробую якось. Бігайте ж ви так. О, так. Дякую, що зупинився. Тобі дякую, що не поцілив. Ай! Тобі не дякую. Battle Fight Zero.
О, нормал, давайте туди ще запулимо, якраз мене, мабуть, кулдаун закінчився. Що, 20 секунд ще? Блін. Ну, добре. Того даш! Я просто хочу встигнути ще раз запуляти туди якоюсь фігньою. Давайте, 9 секунд. 140 балів, якраз щось туди поцілю. 120. От хочу от таким. Це було швидко. Мені хоч нарахували, якщо я там влучив когось? Навіть не знаю. Ні, не схоже на те. Або не влучу. Ну все, 27, 26, 25, навіть не встигну ні в кого. О, тут віджали. Ну молодці. Пручаються хлопці. Все, перемога. We drained the NPC resource points. Так, GG. GG indeed. Lehet, hogy megnyertük ezt a csatát, de a háborút még nem. Highest multi-kill, best squad of the match, most kills of squad. Ну це ж, блін, це ж результат. Ну що ж, отака гра, дякую за увагу. Люблю я побігати і постріляти. До нових зустрічей.